У нас найкращий військовий комісаріат, який виконав завдання, майже на 60% – це Новоселицький військовий комісаріат. Найгірше – Кисманський біля 40. Тобто бачите, що приблизно однаково, 40-60, ну я скажу, що це невеликий розбіг відсотків виконання завдання, тому що в деяких областях є починаючи 5-7-10%, це найгірший, а найкраще 80-90%, навіть сусідня з нашими Тернопільська, Івано-Франківська область. А у нас так більш сплочено, більш майже однаково йшли. Що стосується трошки, повторюю, що трошки інша ситуація по районам, найкращий район у нас виконав завдання, це Кельменецький район, виконав завдання більше, ніж 70% того завдання, яке визначалося. Хочу ще раз нагадати, що ми визначали завдання з урахуванням наявності ресурсів, ну, приблизно однаково воно в відсотковому значенні в відносних цифрах. І ну, кількість і населення, і кількість ресурсів, тому, виходячи з цього, пропорційно розподіляли завдання, ну і з урахуванням того, що хто не виконав або не повністю виконав завдання в попередніх чергах. Тому в нас різні цифри. Якщо, наприклад, той же Новоселиця біля 50 чоловік подали, більше 50 чоловік 60%, то Кельменецький подав більше 70%, але 39 чоловік. Тому менше район, відсоток виконання за кожна людина, так сказати, варта більше відсотків. Вижницький майже 60%, Хотинський біля 55%, місто Чернівці трохи більше, ніж 50% виконання. Серед найгірших, то, що ми неодноразово заявляли, місто Новодністровськ, 23% подали тільки 3 чоловік, і то фактично ті люди, які ну, не робота місцевих органів самоврядування, місцевої влади, а це військовий комісар, який безпосередньо, військовий комісаріат, оперативна група, які безпосередньо працювали в місті Новодністровську. Так сказати, два найгірших знизу, два райони, які поділяють друге місце знизу. Біля 37% – це Кирянський і Путільський райони. Біля 38% – Герцаївський, Заставнівський райони. Ну і замикає, так сказати, шестерку найгірших – це Сторожинецький район, який виконав завдання на 43%. За останній тиждень, до речі, цей із майже 45 чоловік, які його нападав, біля 20 чоловік було подано фактично за останній тиждень. І це дозволило вийти, так сказати, не на найгірший, а трошки піднятися по результатам поставки Сторожинецькому району.